Дівчина з Рівненщини веселилась під російську пісню, яка закликає вбивати українців. У кадрі на відео жителька Дубенщини з подругою підспівували та танцювали. Дівчина розмістила відео на своєму акаунті у соцмережах. Переглянули його і співробітники СБУ. Днями у TikTok з'явилося відео, як жителька села Підгайці, що на Рівненщині, радісно танцює під проросійську пісню. Це одразу викликало хвилю обурень у соцмережах. Це просто капець. Цікаво, як їхні батьки після такого по селі будуть ходити. В селі ж один одного усі знають. Це не може бути в нашій області. Не вірю. Рухи співпадають з музикою, тому не думаю, що це монтаж. Прикро за таких українців. Той час, коли однолітки гинуть за Україну. Жоден коментар її не підтримав. І я теж не підтримую. Відповідай за свої слова. Ти не маленька дівчинка. Згодом у мережі з'явилося нове відео, на якому дівчина перепросила за свій вчинок. Я не усвідомлювала, що даний звукозапис може образити честь та гідність громадян України, наших військовослужбовців, що захищають нас з вами. Я засуджую агресію РФ, їхні злочинні дії, вбивства ними українського народу. Приношу свої найщиріше вибачення перед українським народом. Я зрозуміла вину в повній мірі. Ймовірно, відео опублікували вже після того, як правоохоронці провели з дівчиною профілактичну бесіду. Ілля Тимошевський, новини Рівного.